приблизно в місті дозвіл, який передбачає спеціальний дозвіл на використання НАТО. І майже половина цих дозволів вони стосуються якраз дозвіл на НАТО або вуглеводні зміни. Відповідно, я можу сказати, що за три роки це вже обліковується мільярдними сумами, тобто це дуже величезні кошти. І відповідно ми знаємо, що протягом останніх років частина кредитних плат сплачується на розвиток гранат. І відповідно ці кошти спрямовуються на соціальні, інфраструктурні, транспортні проєкти. Це відповідна сфера медицини, це є сфера освіти, сфера культури. І в мене є приклад надзвичайної співпраці. Я хотів би сказати, що найбільше соціальних проєктів реалізується на території громад області «Укргазвидобування» і «Нафтогазвидобування». Ці компанії найбільше, так скажемо, активні в соціальній сфері. І з огляду на це, відповідно, в умовах, ковід на економіки, так званої діяльність цих компаній і підтримка цих компаній, вона має неабияке значення.